правило, бачу, чую, відчуваю. Я нахиляюся і бачу, чи рухається в людини грудна клітина. В Івано-Франківському ліцеї номер 10 відкрили кімнату безпеки. Тут школярів навчатимуть, як поводитись з вибухонебезпечними предметами, надавати першу домедичну допомогу та розповідатимуть про правила дорожнього руху, а також як убезпечитися від пожежі. Інструктор з домедичної підготовки Олег Басараб каже, клас облаштовано правильно. Тут є все необхідне для того, щоб навчити учня допомоги при невідкладних станах. Оскільки особливості цієї роботи полягають у практичному навчанні. Тобто тут мало розказати, тут треба попробувати, щоб в екстрених таких тяжких психологічних ситуаціях людина не могла змогла справитися зі своїми емоціями і механічно виконувала завчені рухи. Усі класи безпеки облаштовують згідно рекомендацій ДСНС. Кабінет традиційно поділений на 4 зони. На кожному стенді є усе, щоб діти навчились відповідним правилам, які знадобляться у побуті. Як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння? Тут можете бачити, є вогнегасник, є певні буклети. Можуть ознайомитися з спеціальним одягом та спорядженням пожежного рятувальника. І саме основне зараз в військовий час, коли у нас є агресія з Росією, можуть вивчити, побачити наочно вибухонебезпечні предмети, які є станом на сьогоднішній день дуже розповсюджені. І як правильно з ними поводитися, що необхідно робити у разі їх виявлення. Дітям же оновлені кабінети сподобались. Кажуть, у часі війни такі знання є дуже потрібними. Що це дійсно корисно, тому що будь-якій людині може на дворі стати погано, і кожна людина має вміти допомогти правильно, допомогти, щоб не нашкодити, і щоб врятувати людині життя. Я вважаю, що це дуже класно і корисно. Обладнали цей клас усім необхідним, каже народна депутатка України Оксана Савчук, за кошти міського бюджету. Чим більше ми відкриємо таких класів безпеки, чим більше діти на автоматі навчаться надавати першу медичну допомогу в нашій країні, тим ми збережемо життя кожного. І ці діти зможуть надавати допомогу тим, хто буде біля них. До слова, ще один такий клас безпеки уже працює й у ліцеї номер 17. Це вже п'ятий клас безпеки, який ми відкрили. Завтра ми відкриваємо шостий клас безпеки, він буде в ліцеї Микитинців. І розуміємо, що найважливіше зараз – це інформація нашим дітям, для того, щоб вони здобули навики, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях під час війни і під час мирного життя. Відтак, протягом наступного року необхідні приміщення для навчань безпеки школярів планують облаштувати в більшості шкіл Івано-Франківської громади. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».